Під час пожежі у квартирі на вулиці Мисливській рятувальники виявили тіло чоловіка. Загиблий син – власниці помешкання. Він 1974 року народження. Зайнялося на четвертому поверсі 9-поверхового житлового будинку. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 15 метрів квадратних. Усі обставини трагічної події наразі з'ясовують експерти. Рятувальникам необхідно було працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Через сильне задимлення рятувальниками проводилися роботи щодо виведення мешканців верхніх поверхів на свіже повітря.